Докладніше про ситуацію на фронті, зокрема біля найгарячішої точки Бахмуту, поговоримо із Тарасом Жовтенком, експертом з питань нацбезпеки. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Тарасе, от власне Олексій Данілов заявив, що до нового року Україна планує повернути втрачені території. Наскільки от ви вважаєте це взагалі такий оптимістичний прогноз? Тут треба розуміти, що пан Данілов, очевидно, має на увазі не лише використання суто військового інструментарію, так? Тобто повернення територій, використовуючи тільки потенціал Збройних сил України і, відповідно, тільки у воєнному сенсі. Очевидно, йдеться про певні військові і політичні кроки, які би привели до деокупації наших територій. Тобто, очевидно, що тут йдеться не про те, що ми військовим чином відвоюємо у російської армії всі ті території, які вони загарбали ще з 2014 року. Очевидно, тут йдеться про те, що якщо всі цілі, всі задачі, які ставляться зараз перед Збройними силами України в форматі ось цього контрнаступу, який ми очікуємо, якщо всі ці основні задачі будуть виконані, то, очевидно, будуть створені певні умови, які дозволять нам і нашим західним союзникам чинити певний політичний тиск на російське військове і політичне керівництво. І, очевидно, метою цього політичного тиску є те, щоб змусити росіян зробити певні кроки, які би дозволили звільнити українські території без подальшого використання Збройних сил України, відповідно, без втрат з нашого боку. Ну, це один із сценаріїв, які розглядається насправді і українським керівництвом, і нашими західними союзниками. Тому мені здається, що коли ми чуємо заяви про таке трошки швидше завершення цієї війни і звільнення наших територій, ми повинні розуміти, що йдеться не тільки про використання суто військових методів і про розгром противника на полі бою, а йдеться про використання, в тому числі, і певних політичних кроків, про створення умов, де і ми, і наші західні союзники можемо тиснути на росіян для того, щоб вони робили чергові жести доброї волі і приймали чергові непрості рішення, які би призводили до звільнення українських територій, зрештою. Ну, до речі, ми вже маємо певні успіхи на фронті. Про це повідомив наш президент Володимир Зеленський, але не уточнив, де саме. Як ви вважаєте, наскільки от взагалі ці успіхи вдалі на сьогодні? Ну, безумовно, те, що відбувається зараз на фронті, треба розглядати в контексті того контрнаступу, який ми всі очікуємо. Тут є кілька моментів, які важливі для нашого правильного розуміння цієї ситуації, тому що, ну, справді, тема контрнаступу, вона, ну, скажімо так, максимально активно обговорюється впродовж останніх тижнів і навіть місяців, але ми не повинні забувати, що в першу чергу ми маємо справу з гібридним противником, і який веде проти нас гібридну війну. Те, що зараз ми бачимо цю війну, ну, таким от суто мілітарним боком, так, тобто в першу чергу використання військового інструментарію, всіх родів військ і так далі, це не означає, що оцей гібридний компонент, він якби десь відійшов на другий план. Росіяни його активно використовують, і відповідно ми теж цей досвід переймаємо, і ми теж якби використовуємо ці гібридні підходи. І от один із цих гібридних підходів, він полягає в тому, що ми до наших контрнаступальних операцій, ми йдемо поступово, по-перше, роблячи так, щоб ворог абсолютно до останнього моменту не розумів, що відбувається, і не міг спрогнозувати ні час, ні місце, ні напрямок, да, де будуть розвиватися основні дії в межах українського контрнаступу. З іншого боку, суто з такої от військової точки зору, оскільки ми маємо справу з противником, який кількісно нас переважає, то відповідно до того моменту, поки ми можемо почати, ну, такі от масштабні контрнаступальні операції, нам потрібно провести певну підготовчу роботу, зробити так, щоб противник не міг скористатися своєю кількісною перевагою. Для цього ми маємо методично і, ну, на це насправді йде досить тривалий час. Знищувати логістику ворога, знищувати його опорні пункти, командні пункти, місця зосередження техніки, склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами і так далі. І паралельно ми так само повинні створювати певний тиск на нашого ворога в тих точках, які, очевидно, не будуть пріоритетними для нашого контрнаступу, для того, щоб не дати можливості ворогові сконцентрувати свої війська там, де, ну, вони будуть для нас максимально незручними з точки зору нашого контрнаступу. І тому, в принципі, от ті моменти, які ми зараз чуємо, те, що відбувається на фронті, це також от такі поступові системні кроки, які, зрештою, полегшать проведення самого по собі контрнаступу, основних контрнаступальних операцій, ну, і забезпечать виконання тих задач, які ставляться перед Збройними силами України з мінімальними втратами з нашого боку.
А щодо Бахмуту, тому що ситуація там залишається надскладною, але наші Збройні Сили повідомили про те, що все-таки вдалося піти там вперед. А завдяки чому вдалося піти вперед? Там спрацювало кілька факторів. Перший фактор і найголовніший – це, в принципі, вже далися в знаки ось ті тижні і навіть місяці важкої оборони Бахмуту з боку Збройних сил України. Тобто весь цей час ми методично сточували російський потенціал і живу силу противника, і техніку. Причому ми не давали противникові використовувати ці ресурси для того, щоб посилити свої позиції, наприклад, на південному напрямку. Тому що ми змусили ворога сконцентруватися саме на напрямку Бахмуту, Солидару, Авдіївки. І зрештою, якби таким чином ми змусили противника на півдні перейти просто в глуху оборону і з абсолютно незрозумілими для ворога перспективами. Тобто, якщо припустити, що контрнаступ буде здійснюватися в тому числі по південному напрямку, то ворогові буде там дуже важко оборонятися якраз в зв'язку з тим, що доступний ресурс, який міг би посилити їх там, він уже, ліг в землю на Бахмутському напрямку і взагалі на цих кількох гарячих точках на сході. Зрештою, другий фактор, який призвів до нинішнього успіху Збройних сил України, це те, що росіяни розуміли, що вести війну в такий спосіб, вести бойові операції з такими величезними втратами, грубо кажучи, проводити ці місні штурми, включаючи режим Орди, так як росіяни звикли воювати, стає дедалі важче. В певний момент часу російське командування виручив Пригожин з його Вагнером, але коли вагнерівці почали закінчуватися, російське командування почало відчувати дедалі більші проблеми, тому що знайти таку кількість живої сили, яка би компенсувала ті шалені втрати, там же ж від 500 до 800 чоловік на добу росіяни втрачали. І зрештою знаходити такий додатковий ресурс ставало все важче. Це призвело зрештою до цього конфлікту між Пригожиним і Міноборони, черговим витком цього конфлікту, точніше, який ми спостерігаємо. І те, що вагнерівці закінчилися, змусило залишки російської кадрової армії, там стоять повітряно-десантні частини, в першу чергу, які забезпечували штурмові операції з боку російських окупантів, вступати безпосередньо в бій з нашими підрозділами ЗСУ. Зрозуміло, що тут наші бійці, які мають колосальний досвід, які пройшли тренування з нашими західними інструкторами, з нашими союзниками по НАТО, різниця в потенціалах колосальна. І те, що російські десантники звикли використовувати вагнерівців як таку своєрідну прокладку, кидаючи їх вперед і таким чином відкриваючи, так би мовити, наші позиції і маючи можливість наносити удари по наших позиціях з більшої дальності і таким чином берегти власне життя. Тепер уже такої опції в росіян немає. Вони змушені безпосередньо вступати в дуже близькі вогневі контакти з підрозділами Збройних сил України. Це та ситуація, до якої вони абсолютно не готові. І, зрештою, це змушує їх або просто втікати з поля бою, про що говорив в тому числі Пригожин, або це змушує, призводить до ситуації, де ми так само їх вкладаємо в землю, мінусуємо, як до цього ми мінусували вагнерівців. Весь цей комплекс факторів, він призвів до того, що зараз Збройні Сили України такими досить непоганим темпом просуваються на Бахмутському напрямку вперед. Пане Тарасе, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Це був Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки.